Доброго дня, Ірпінська біблійна церква. Вітаємо вас, гості Ірпінської біблійної церкви. Вітаємо всіх тих, хто доєднався до нас онлайн. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, сьогодні прекрасний день, чудовий день. І цей день створив Господь. Написано в псалмах: «Радіймо та тішмося в ньому». Давайте піднімемось, ми будемо читати із листа апостола Павла до Ефесян. Відкрийте, будь ласка, Біблії. Ми почитаємо з першого розділу. Це сторінка 1105 або 1105. Лист апостола Павла до Ефесян. Візьміть, будь ласка, в спинках Біблії. Ми будемо разом читати. Для нас цінність, коли ми читаємо разом слово, проголошуємо слово церквою. Отож, лист апостола Павла до Ефесян. Перший розділ, ще раз, хто шукає, це 1105 сторінка. Перший розділ будемо читати з третього вірша, і ми закликаємо читати впівголос разом усі. Готові? Читаємо третій текст. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував вас в улюбленому Сині». Амінь. Брати і сестри, вибрані, прощені, всиновлені, благословенні, ми маємо нашого Небесного Батька, і один для одного ми, брати і сестри. І це прекрасно. Закрийте Біблії, покладіть їх, подивіться ліворуч і праворуч, посміхніться, привітайте один одного, посміхніться один одному, обійміть один одного. Завжди теплота, атмосфера прийняття – це про сім'ю, це про сімейність, про Божу родину. Давайте помолимось до нашого Небесного Батька. Отець наш Небесний, ми щиро дякуємо, що Ти між нами. Ти той, хто всиновив нас, і Ти той, хто об'єднав нас в сім'ю, в церкву, в громаду. Дякую Тобі, Боже, дякую, Батько Небесний, що можемо бути в сім'ї один з одним, такі різні, унікальні, з особливим досвідом життєвим і обдаруваннями. І ми єдині в Тобі, Господи. І через те ми, як діти Твої, зараз зібралися, щоб в спільності поклонитися, піднести Твоє святе ім'я, прославити Тебе, Боже. Нехай Дух Святий, наш керівник в цьому богослужінні, надихай кожне серце, кожні уста прославляти Тебе, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Ісуса, над серцями, душами людей. Це ім'я звільняє, мир приносить, скажу Ісу. Я проголошу ім'я Ісуса, спинити страх, залежний зріх. Є життя, свобода і надія, скажу Ісусу.
могутнє, ім'я велике, ім'я святе. Ти тьму руйнує, в темряві світи життя дає. Я проголошу ім'я Ісуса, над страхом тривогами всіма. Душі, що страждають і звучить ім'я, крізь темряву й забави, і в обличчя ворога, для сім'ї країни кажу святе ім'я Ісус. На площах, на Майдану нехай звучить ім'я, крізь темряву і обличчя ворога, для сім'ї країни кажу святе ім'я Ісус. Ім'я могутнє, ім'я велике, ім'я святе. Кажу святе ім'я Ісус.
звільняє, ворогів проганяє для родини і країни. Скажемо ім'я Ісус, Його ім'я. В Його ім'я ми живемо, існуємо, служимо. Брати і сестри, будемо продовжувати поклонятися. Запрошуємо діток, де ви є хлопчики і дівчатка. Обережно на сцені багато різноманітних інсталяцій, тому ближче до мене підійдіть сюди, група, щоб не було багато вас біля інсталяцій, ближче. Чудово, молодці. Шановні дорослі, ми будемо мати збір добровільних пожертвувань. Якщо ваше серце відкрите, доєднатися до матеріального служіння Ірпінської біблійної церкви, до тих десятків і сотнів служінь, які звершуються щодня в різних поколіннях, ви можете доєднатися фізично, або можна використати QR-код онлайн. І ті, хто доєднався до нашої трансляції, запрошуємо вас також доєднатися до збору матеріальних пожертв. Ви можете знайти посилання під цією трансляцією. Так, ще трошечки, хлопці, дівчата, до мене. Ближче. Так, давайте, ближче, ходіть сюди. Ходіть, проходьте. Проходимо ще трошечки далі. Так, готові? Готові співати? Тоді співаємо.
Хлопці, дівчата, ну ви молодці. А давайте зараз перевіримо, наскільки ви запам'ятали тексти, які ми з вами співали. Ми з вами співали, як іноземною мовою буде «Я тебе люблю». І так, як буде англійською «Я тебе люблю»? I love you. Ну, це вже всі знають. Це ледь не українська, ще державна мова друга, так? А як буде німецькою «Я тебе люблю»? Опа! А дорослі допоможете? Іх лібідіх. Бачите, як ви знаєте, молодці. А японською? Щось там рю-рю, да? Щось там, да, Скубі-ду. Ні, це з іншої п'єси, те не воно. А як буде українською? Боже, я люблю тебе. Це ж прекрасно, що ми можемо так казати. Боже, я люблю тебе. І ми з вами співали, що кожна людина з кожної нації на різних мовах, вона прославляє Бога і каже, я тебе люблю. Це ж кльово. Будемо молитися, скажемо Богу, я тебе люблю, Боже. Да? Давайте тоді складемо ручки. Дивіться, як дорослі роблять. Дивіться, беріть з них приклад. Дорослі, показуйте гарний приклад, будь ласка. Бачите, все добре. Господи, ми так дякуємо тобі за наших діток. Це велике благословіння для нас і також відповідальність. Ми просимо, Боже, за них, щоб вони могли зростати в послусі батькам і тобі, і слову твоєму. Дякуємо, що вони можуть з вчителями недільної школи вчити Біблію. Вдома вони можуть і вчать Біблію. Дякуємо тобі за це. Допоможи, Господи, щоб вони здоровими зростали і щоб вже на своєму рівні вони могли через свій послуг батькам, вчителям, щоб через їхні життєві принципи, які вже багато з них сформовані, вони могли бути свідченням, що вони тебе люблять, свідченням своїм друзям, родичам не, і сусідам не церковним. Допоможи, будь ласка. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь. Амінь. Дорослі, сідайте, будь ласка. Дітки, ми вас запрошуємо в недільну школу, але, будь ласка, сходами. Сходами. Майже всі почули. Це вже як інерція, знаєте, вже складно зупинитися. Коли вже інерція пішла, один, другий, третій, вже складно зупинитися. Так і в житті буває. Так, вроді є якісь духовні стопи, тобі кажуть стоп, а по інерції починаєш робити дурниці. Цього не треба робити. Брати і сестри, декілька оголошень про життя церкви на наступний місяць, на цей місяць. Ну, насамперед, сьогодні буде академічний концерт вчителів музичної школи «Етюд». І це буде сучасні твори у виконанні вчителів. Ми знаємо, що з жовтня місяця музична школа християнська розпочинає свою діяльність, але для того, щоб краще познайомитися з колективом, сьогодні о 18:00 на цьому місці запрошуємо, отримуєте естетичне культурне задоволення. Наступне оголошення – це для молоді віком від 16 років і для їх батьків. Отож, з 4 по 6 жовтня, це вечір з п'ятниці до неділі, відбудеться молодіжний виїзд Unity. Unity – об'єднання, єдність. На чудовій базі в Радомишлі темою цього виїзду буде єдність. Спікерами будуть пастори нашої церкви, тож семінари торкнуться самого серця і актуальних тем. Команда молодіжного служіння робить все, щоб цей виїзд став для вас оновленням, як фізичним і духовним. І, молоді люди, обов'язково реєстрація. Реєструйтесь. Наступне оголошення – це про жіноче спочатку, а потім про чоловіче служіння. Жінки 5 жовтня організовують конференцію, семінар. Вони називають це модним словом, я зараз прочитаю, щоб правильно все було. В час тривог, переживань, невизначеності, в час фізичного та емоційного навантаження нам потрібні зупинки, відпочинок та відновлення. Ну да, перевести дух, як то кажуть, да? Дихнути-видихнути. Саме тому команда жіночого служіння підготувала для вас зустріч, де можна відволіктися від сьогодення, перезавантажитись і просто гарно провести час в приємній атмосфері. Запрошуємо дівчат і жінок на зустріч «Ladies Refresh». От воно це модне слово. «Ladies, хочете Refresh? Заходьте на цю зустріч, реєструйтеся». Особливий гість – письменниця Надійко Гербиш. Цікаво буде. А хлопців не пускають, да, чоловіків? А, точно, це жіночі. В програмі також три міні-семінара від, увага, косметолога, хелс-коуча, фітнес-тренера. 5 жовтня з 10 по 17
00 реєструйтеся, бачите, на екрані або на дошці оголошень. Цей самий день, тільки трошечки раніше, бо жінки збираються з 10, а от з 8 годин ранку чоловіки збираються на чоловічий сніданок. Оранжерея 8.00. Тема буде «Гріх, що оплутує, і друзі або дружба, що звільняє». Сергій, пастор Сергій Сологуб буде спікером. Організатори запрошують всіх чоловіків від 5 років, 5+. Тому, шановні брати, друзі, хлопці, чоловіки, беріть своїх дітей, хлопчиків, на цю чоловічу зустріч. Хочу нагадати, що 6 жовтня буде вечеря Господня, і пам'ятаєте, це буде вранці, бо в нас ми раніше робили вечором, а в нас буде вранці вечеря Господня. Вечірні зустрічі у нас тільки один раз на сезон, тобто 4 рази в рік. Це вечірнє. А так, зверніть увагу, щоб це буде на 10-ту або на 12-ту, як зазвичай наше богослужіння. Ще одна зустріч для жінок, але це вже для сестричок старше 60 років. 60 плюс сестрички ви запрошуєтесь 19-го, це буде жовтня, на зустріч для жінок, який називається «Осінній затишок». «Осінній затишок» – це щось таке душевне. Да? Я дуже люблю осінні листочки, кленові, які падають, пошуршати можна. Але це буде зустріч, і це буде в оранжереї об 11.00, і теж є попередня реєстрація. Тому, якщо ви не знаєте, як зареєструватися, сестрички, старше 60+, підійдіть до нашого велкам-центру, а велкам-центр – це зразу підходите, там люди стоять і кажете, я хочу туди, як мені туди попасти? І вам все розкажуть. Так, ніби все, майже все. Команда прославлення Price Band шукає акустичного гітариста. Якщо ви вмієте самостійно готуватись до репетицій, хотіли би долучитись до команди, напишіть або подзвоніть, або от скануйте QR-код. Серед нас є Дубінчак Тетяна Семенівна. Давайте ми її привітаємо. Ходіть сюди до нас. У сестри Тетяни було 70 років, ювілей, ще ми вас і вітаємо. Вітаємо. Це наша дорога сестра, яка має дуже добре серце. І ви знаєте, вона, ходіть сюди ближче, і вона має серце такого євангелиста. От вона любить ділитися Євангелієм. Вона багато людей привела в церкву, багато людей через неї почуло Євангеліє. Тому ми щиро дякуємо, що ви в нашій сім'ї. Ми дякуємо, що ваші дари і таланти реалізуються для слави Господа. Давайте помолимось і давайте піднімемось. І обов'язково після зібрання треба буде обняти нашу сестру і сказати гарні слова. Господи, дякуємо тобі за нашу сестричку Тетяну. Дякуємо, Боже, за те, що вона в нашій церковній родині. Так багато доброго ти зробив вже, і ще в тебе є плани, щоб зробити багато доброго через неї, через її життя. Ми просимо, Господи, щоб ти дарував її благословіння. Просимо, Господи, щоб дарував здоров'я. Просимо, Боже, щоб дарував сили і наснаги жити, прославляючи тебе. Благословляємо тебе, Господи, і просимо, щоб ти благословив її, як Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Ще раз оплески. Хочете сказати два слова? Хочу сказати, дорога церква моя, рідна родина, всім дуже-дуже дякую за 19 років перебування в цій родині. Стільки було всього, і ми дійсно переживали це все всі разом, як в родині. Дай вам, Боже, всім здоров'я, наснаги, радості, і хай тільки приємні і радісні дні будуть в вашому житті. Всім-всім дуже-дуже дякую. Дуже дякую. Амінь. Хочеться сказати на ці слова. Ми зараз будемо ще молитися. Ми зараз будемо ще молитися, брати і сестри, тому я вас вже не запрошую присісти. А хочу сказати, що молитовний окоп – це наша церковна молитва. Щосереди ми збираємося зараз в світлиці о 8-й вечора. Раніше ми були в оранжереї вже певний час, останніх декілька разів ми зустрічаємось в світлиці. Запрошуємо. Це молитва за один одного, за військових, за родини військових з нашої церкви є брати, які у війську, є родичі наших членів церкви, які у війську. І ми молимося, в принципі, за всіх. У нас є молитовний список, ви знаєте це.
Тому я запрошую. Що зараз хочу по-особливому сказати дякую нашим захисникам. Серед нас зараз на богослужінні є військові в формі і без форми. Вітаємо вас в Ірпінській біблійній церкві. І ми щиро дякуємо вам за вашу службу. Дякуємо за вашу посвячену службу для Бога і України. Помолимось, брати і сестри. Перед тим, як ми будемо молитися, подумайте, будь ласка, коли ми говоримо про молитву за Україну, які одразу у вас думки і бажання виникають? От що одразу ви хочете озвучувати? Це дуже важливо прислуховуватись, тому що Бог, Дух Святий, Він дає ці молитовні прохання, за що зараз треба духовно воювати. Ніхто не може зробити те, що робить церква. Ніхто, жодна інстанція не може зробити те, що церкві. Тому що, так як ми говоримо і стверджуємо, так як Біблія вчить, за будь-якою фізичною війною, за лаштунками відбувається духовна війна. Це факт. Тому ми з вами покликані молитися і вести цю духовну війну. Помолимось. Отець наш Небесний, слава Тобі за те, що Ти Бог над Богами, Цар над Царями, Ти над усім. Ти направляєш хід історії. Ти Цар Слави. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти той, хто поставив нас для духовної битви, для духовної боротьби. І ми зараз, як церква Твоя, ми молимось, Господи, щоб Ти обмежив сили зла. Ми просимо, Господи, щоб не люди ось ці одержимі, які вбивають, атакують, грабують, руйнують, Господи, щоб Ти вигнав цих демонів з нашої країни, Боже. Ми просимо, щоб їх витіснили. Отець Небесний, ми просимо, Боже, щоб Ти дарував перемогу в духовній боротьбі. Ми знаємо, Ти направляєш історію. Ми знаємо, що в Тебе прекрасний план є, Господи. Але разом з тим ми висловлюємо своє бажання. Даруй нам перемогу. Господи, ті, хто зараз в бою, хлопці і дівчата, чоловіки і жінки, ми просимо, щоб Ти їх захистив. Нехай не уламок, не куля ворожа не торкнеться їхнього тіла, Боже. Ми просимо, щоб ворог мав страх. Ми просимо, Господи, щоб ворог розсіявся і пішов з нашої землі. Ми просимо за тих, хто в полоні, за тих, хто в госпіталях поранені. Ми просимо, Господи, за тих, хто втратив рідних і близьких через цю війну. Так багато горя. Ми просимо, Господи, щоб Ти був з тими людьми зараз прямо, потішив через лікарів, через капеланів, через інших людей, яких Ти посилаєш, Господи. Ми просимо, щоб Ти змилувався. Для нас, для церкви, ми просимо, Отець Небесний, даруй нам, будь ласка, сміливості, мужності в Тобі. Звершувати ті добрі діла, заради яких Ти нас створив, заради яких Ти нас об'єднав в одну родину. Допоможи нам бути проактивним щодня, наближаючи перемогу, все, що ми можемо і не можемо, Господи, під Твоїм керівництвом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми співаємо ще одну пісню, як молитва за Україну. Зважні у поля, Боже, ми всі
Помилуй, Господи, Україну. Амінь. Сідайте, будь ласка, брати і сестри. В нас сьогодні свято не тільки через те, що в нас такий прекрасний гурт прославлення, але в нас сьогодні свято хрещення. Ми з вами читали тексти, що ми маємо Бога Отця, ми всиновлені, і ми маємо братів і сестер. Це дуже важливо. І ми знаємо, що в духовну сім'ю допомісної церкви приєднуються через водне хрещення для людей, які прийшли, покаялись, пройшли весь цей процес. Тому я хочу зараз запитати, пастор Павло Геращенко буде звершувати хрещення. Ви чуєте нас? Павло? Так, є Павло. Вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі і всі, хто долучився до нашого служіння через онлайн-трансляцію. Сьогодні в нашій церкві або церковній родині якщо ти мене чуєш, справжнє брати, свято. Одну хвилинку. Тому що до нашої духовної родини доєдналися нові брати і сестри. І через декілька хвилин ми з вами побачимо, як вони через хрещення або занурення в воду, вони публічно сповідують свою віру в Ісуса Христа. Що таке хрещення? Можливо, ви спитаєте мене, або коли ви побачите це, можливо, у вас з'являться деякі запитання. І хрещення – це певна церемонія або ритуал, і під час якого не буде нічого відбуватися магічно. Це не буде якесь таїнство або тайна, як кажуть, церковним або теологічною мовою. Це буде певний образ або певний ритуал, через який наші брати і сестри визнають публічну свою віру в Ісуса. І коли вони будуть занурюватися в воду, це буде означати те, що вони померли для свого старого життя без Бога і для життя з гріхом. Що вони розірвали для старого гріховного життя. І також, коли вони будуть виниряти із води, це буде свідченням того, що вони народилися для нового життя з Богом. І ви знаєте, Біблія говорить про те, що коли людина навертається до Бога, що коли людина хоче слідувати за Ісусом Христом, це на небі відбувається справжнє свято. Радіє сам Господь, радіють ангели, небесні створіння. Також і радіють відкуплені люди, які зараз перебувають в присутності Господа. І я хочу закликати вас, щоб ми також разом з ними і разом з вами ми могли радіти цьому дійству. І також прославляти Бога за те, що вони мають тепер нове серце, що вони тепер мають нове життя і не соромляться публічно визнавати свою віру. І якщо можливо, хто сьогодні через трансляцію онлайн або в цьому залі ви будете відчувати, як Господь побуджує вас примиритися з Ним. Ви можете підійти до когось із наших служителів або до когось із наших пасторів, і ми будемо молитися за вас, будемо молитися разом з вами і радіть тому, що ви також доєдналися до нашої духовної родини. А зараз я хотів би запросити наших братів і сестер до баптистерії, до води, де ми будемо звершувати хрещення. Брат Анатолій, ми знаємо, що він сьогодні не сам одружується. Анатолій, ой, не одружується, а хреститься. Анатолій, скажи, хто сьогодні з тобою на хрещенні? Моя дружина Вікторія. Твоя дружина. У вас сьогодні подвійне свято, так? Так. Добре, ти не тримайся зараз за мене, поклади сюди руку, все буде добре, не хвилюйся. У вас сьогодні двійне свято, вітаю вас, але перед тим хотів запитати тебе, Анатолій, чи віриш ти в те, що Ісус є твоїм Господом і Спасителем? Вірю. Крещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Так, справжній. Привітайте, Анатолія! Добре? Так. Відео перед кожним. Не забувайте це. Заводиш, дивіться, що ви
Ага, окей. Запорізька церква, мене звати Вікторія, 2 роки. Сестра Вікторія, чи віриш ти в те, що Ісус Христос є твоїм Господом і Спасителем? Хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Так, клади ручку сюди. Слава Богу. Привітайте сестру Вікторію. Ім'я Вікторія означає перемога. Бажаємо тобі переможного життя тепер. Для мене Ісус є Спасителем. Він віддав своє життя за наші гріхи. І тепер ми маємо вічне життя. Він Син Божий, Він наш друг, бо ми щодня з ним спілкуємось. Сестра Олена. Альона, вибач. Сестра Альона. Чи віриш ти в те, що Ісус Христос є твоїм особистим Господом і Спасителем? Так, вірю. Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Так, вітайте, сестру. Мене звуть Тетяна. Я проживаю в місті Ірпінь. В церкву я ходжу 8 місяців. І для мене Ісус Христос не тільки Спаситель, а й великий друг. Він слухає мене, не перебиває, не заперечує, не засуджує. Він скеровує всі мої кроки. Він – моя сила, моя підтримка і моя велика надія. Я вірю, що кожна моя молитва буде почута. Сестра Тетяна, чи вірите ви в те, що Ісус Христос є вашим особистим Господом і Спасителем? Вірю. Хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Звати Тамара, мені 66 років, я мешканка Ірпіня з 1993 року. В моєму житті Ісус – це все, що є, все на даний час, що є в мене. Він для мене Спаситель, Він моя охорона, Він моя надія, Він мій захисник. Я йому доручаю своє життя, бо я знаю, що я під надійним оберігом, під надійною охороною. Я хочу йти з ним тим шляхом, який він мені освітлює кожного дня. Я хочу бути з Ісусом і хочу мати вічне життя з ним. Сестра Тамара, чи вірите ви в те, що Ісус Христос є вашим особистим Господом і Спасителем? Вірю. Хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Кирило, я з Луганська, живу в Ірпені. Ісус для мене наставник, батько, друг і Спаситель. Кирило. Так, ми бачимо з вами молодого і мужнього чоловіка. Слава Богу за нього. Кирило. Чи віриш ти в те, що Ісус Христос є твоїм особистим Господом і Спасителем? Вірю. Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я з Кировоградщини. І Ісус для мене мій друг, моя опора, мій Спаситель, моя підтримка. Він в центрі мого життя. І хотілося б, щоб цей вогонь він ніколи не згасав. Так. Сестра Юля, бачите, у нас не тільки молоді хлопці, і молоді дівчата також сміливо визнають свою віру.
Сестра Юля, чи віриш ти в те, що Ісус Христос є твоїм особистим Господом і Спасителем? Так. Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Це було швидко, так? Да? Настя, ми з тобою знайомі давно. Я був свідком твого навернення і часу підготовки до хрещення. Настя, чи віриш ти в те, що Ісус Христос є твоїм особистим Господом і Спасителем? Вірю. Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так, друзі, ми тільки що з вами були свідками, як до нашої родини через свідчення, публічне свідчення доєдналися наші нові брати і сестри. І ви знаєте, після хрещення тільки, можна сказати, починається або продовжується їхнє слідування за Ісусом. Звичайно, після служіння обов'язково підійдіть їх і привітайте, їм буде дуже приємно це. Але також я хотів попросити вас, щоб ви могли з ними більше познайомитися, і, можливо, вони будуть потребувати трошки більшої вашої уваги і духовної опіки. Тому що ви знаєте свого досвіду, слідування за Ісусом, воно наповнене не тільки благословінням, але часто і випробуваннями, і яке зв'язано і зі спокусою, спокусами, і з боротьбою з гріхами. Тому вони будуть потребувати на цьому тепер шляху вашої підтримки і уваги. Підійдіть, познайомтеся з ними і підтримуйте їх тепер у їхньому слідуванні за Ісусом. Давайте помолимося за них. Дорогий Ісус, ми вдячні тобі за те, що ти явив чудо, за те, що ти, Господи, народив людей згори. І нові брати і сестри можуть доєднатися сьогодні до нашої духовної родини, Господи. І ми сьогодні були не тільки свідками цього дійства і їх публічного визнання, а також свідками, що, Господи, ти робиш великі переміни в серцях людей, Господи. Ти відроджуєш їх для нового життя. І ми молимося, Господи, щоб ти сповнив їх великою, глибокою вірою і також духовною силою для того, щоб вони могли далі вірно слідувати за тобою і бути твоїми свідками. Просимо це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Божих благословінців. Сила, пишнота, слава і могутність. Адже все, що на небі і на землі, твоє. І тобі, Господи, належить царство. Ти вищий понад усе, як владика. Від тебе походить багатство і слава. Ти володієш усіма, і в твоїх руках сила та потуга. Від твоєї руки залежить учинити когось великим і могутнім. Тепер же, Боже наш, прославляємо тебе і приносимо подяку та хвалу твоєму славному імені. Лише один, хто сильний, щоб спасти. Лише один, зміг смерть перемогти. Лише один, хвали достойний він. В руках його від пекла є ключі. Ім'я Його
житті, і кров Його від нас змиває гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог. Народи всі, схиліться у хвалі, бо прийде він, нехай земля тремтить, судити всі. І мертвих, і живих. Ось син людський ряде на хмарах світ, небесний клич, коліна схилять ми, признають всі ім'я, що вище всі. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог. Його ім'я славу свою понад небеса. Устами дітей і немовлят ти закріпив силу задля своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Коли я оглядаю твої небеса, діло рук твоїх, місяць і зорі, які ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, бо людський син, що провідуєш його? Господи Боже наш, яке ж величне твоє ім'я на всій землі. Пісня лине, Бог до тебе, Бог
Боже наш, яке велике Твоє ім'я. Ти володар нашого життя. Ти володар землі, Ти володар неба. Ти той, хто контролюєш все, Ісус. Ти контролюєш наше життя. Як добре мати такого небесного Батька. Величаємо Тебе. Прославляємо Тебе всім своїм життям. Прославляємо Тебе нашими піснями. Прославляємо Тебе в кожному дні нашого життя. Тому що Ти великий, всемогутній Бог. І такого, як Ти, немає. Амінь. Як можна помати, що мій Бог великий живий.
Слав Його! Слав Його! У світі все! У світі все! Що дихає! Що дихає! Слав Його! Слав Його! Слав Його! Слав Його! У світі все! У світі все! Що дихає! Що дихає! Слав Його! Слав Його! Слав Його! Слав Його! У світі все! У світі все! Що дихає! Що дихає! Слав Його! Слав Його! Слав Його! Слав Його! Будь ласка, сідайте, будь ласка, друзі. Радий бачити всіх. Слава Ісусу Христу. Дякую музикантам за дуже хороші пісні. Вони нас на Христі зосередили. Вони допомогли нам емоцію пережити таку, яка вартує для хвали Богу. Хвалити Бога можна дуже спокійно, тихо, а хвалити Бога часом треба дуже натхненно, заповзято, бо євреї це робили навіть з танцем. Ось, бо Господа ми хвалимо і усім єством, і емоціями, і духом, і душею, і тілом. Ми продовжуємо розбиратися з тим звіром, який називається ідентичність. Минулу неділю ми почали розмовляти про це, і сьогодні продовжимо. Ідентичність у пошуках справжнього я. Мої перші згадки моєї приватної ідентичності. Ну так, я народився в родині багатодітній, нас було троє, я пам'ятаю, як я йшов в школу. І моя ідентичність зазнала в школі першого жорсткого випробування і формування. Мене перевели з А-класу, як нормального, у клас В, коли довідалися, що я з баптистської родини. Це був для заслуженої вчительки дуже неблагонадіжний учень і неприпустимий кандидат на її клас. А вона була заслужена на всю Україну. І у В-класі, де були зібрані всі з усього міста, мені знайшлось місце, але вчителька мала, мабуть, інструкції, що мене треба перевиховувати. І вона це робила на свій лад. Вона викликала мене на самий перед, буквально на другий день. Каже: «Романьок, в церкву ходиш?» «Ну, ходжу». «Ось, а ну, читай «Отче наш». І ви ж мене не знаєте в дитинстві. Я був самий скромний з усіх найскромніших у класі. Це зараз ви мені не повірите, але люди, життя людей трясе і міняє. І зашуганий, такий закритий в собі, інтровертний, для мене публічно, «Отче наш», і ще й в такій атмосфері, ні, я не здався, я не молився. Вголос нічого не сказав. Після цього були ще пару таких перформансів шкільних. Після Пасхи, пам'ятаю, на всю лінійку виводили. Тобто я дуже рано відчув, що ми не такі. Бути свідомим членом родини іванівських віруючих в радянські часи – це попадати під каток системи, яка тебе постійно перевиховувала. Як зараз пам'ятаю розмову в кабінеті директора. Знаєте, коли по радіо шкільному оголошується 7 прізвищ, і ти знаєш цих прізвищ, 4 з нашої церкви, 3 з сусідньої. І в черзі до директора він питає: «Романьок, що сьогодні за день?» Я так, як на пам'ять, 19 травня, Всесвітній день піонерської, народження піонерської організації. До сьогодні пам'ятаю, нащо мені це знати. Але травма дитинства така. Так от, ідентичність моя початкова була протистояння. Вони – ми. Я не мав якогось такого сильного тягару. Мене це не мучило. Було боляче, було незрозуміло, але я чітко розумів. Ми йдемо вірною, ми на вірній дорозі. Ті, хто Божі, отак мусять пережити. Другий раз моя ідентичність зазнала такого виклику. Я не знаю, 7, 8 чи 9 років на селі. Я всі канікули на селі проводив. Це Франківщина, село Побережжя. Бабуся посилає мене в магазин. І вдень безлюдно доволі на селі, і по цій вулиці, по якій йду я до сьогодні пам'ятаю то місце і ту вулицю. Одна бабуся мені назустріч зупиняється, пильно дивиться і на мене і так: «Синку, ти чий?» Я завис, я не знав, що відповідати. У нас в городі так не питають. Питають фамілія, прізвище, а тут ти чий? Я мовчав, а потім кажу, я зі страху випалив прізвище. Кажу: «Романюків». А вона так: і пішла. І я тепер уже розумію, що, знаючи все село, оця незнайома особа невеликого росту
через прізвище всі пазли зібрались, і я помістився в пазл. Вона знає мого діда Миколу, бабцю Марину, вона знає мого тата Івана, мою тітку Нюсю, Галину, вона знає їх дітей, і я тепер поміщений в правильний пазл. Зрозуміло, що від мене можна чекати, бо, як відомо на селі, яблуко далеко не падає від яблуні. Це теж шматок ідентичності. Друзі, ми всі маємо ось отакі формуючі речі. Сімейні, національні чи позанаціональні. Ми маємо такі речі ідентичності професійні. І ось ці речі нас уформовують. Ми себе з чимось ідентифікуємо. Згодом ми йдемо в інститут, і ми здобуваємо ідентичність студента. Студент. І знаєте, всі кажуть, та студент, та це студент, та то студенти, то студент. І різний відтінок, а емоція одна – студент. А знаєте, що я помічаю? Є шматок людей, які вирішили назавжди лишитись студентом. Це означає не брати на себе відповідальність і постійно все питати, щоб самому не шукати відповіді. Це комфортно, зручно. Звичайно, ми всі чогось не знаємо. Але таке, знаєте, хронічне студентство – це я безвідповідальний, і я все питаю, щоб раптом десь не зробити помилку. То ти би вже мав би розібратись. Та піди розберися разок, не питай все постійно. Ну, але це ідентичність студента. Комусь ідентичності надала його професія. Він став вчителем – вчителькою, лікарем – лікаркою. Він став столяром, муляром, він став там видатним комп'ютерщиком, він став ще кимось став мрійником. І ми приклеюємо за людиною ярлик, вона на себе сама бере. Потім ми одружуємося. Я чоловік, я дружина, я дитина, я мама, я тато, я бабуся, я дідусь. Ось уже 5 років я в'їжджаю в ідентичність дідуся, вона набута, вона в мене раніше не було. Для мене слово «дідусь» – це вже було такого хрест на молодості будь-який. А зараз я собі думаю, та ні, в душі мені ще до 30 хіба доходить. Це по факту 51, а в душі куди менше. І якось переосмислюєш усіх дідусів і бабусів. І отак ми набуваємо ідентичності. Ну знаєте, що, друзі, відбувається? От твоя ідентичність мами чи тата. Діти виросли, пішли з дому. А ти зріднився з цією ідентичністю. Знаєте, що відбувається? Білі катастрофа. Діти пішли, а ти мама. А діти пішли, і ти тримаєш тих дітей, щоб вони не пішли. Бо ти мама. Чи ти тато, і ти намагаєшся підтримувати, купляючи грошима вплив на цих дітей. Ти намагаєшся щось порадити, керувати, бо ти тато і мама, ти хочеш всім помогти. Чи в тебе ідентичність професіонала, і тут тебе звільнили. Або просто на пенсію тебе відправляли, і нарешті зіпхнули тебе на пенсію, і в тебе злам всього. Я був кимось, став нічим. І знаєте, що такі люди кажуть? Мене діти покинули, мене вигнали, вижили з роботи, я нікому не потрібен. Коли твоя ідентичність впирається в твою професію, в твою роль соціальну, а воно все змінюється, ти терпиш екзистенційний крах, ти десь всередині розвалюєшся і не розумієш, як далі. Так ось, чого й ми зачепили цю тему, щоб поговорити про глибші речі, зв'язані з ідентичністю. Ви знаєте, що ми вічні, бо ми створені беззначальним, безконечним Богом, і маючи початок, ми дальше мандруємо до вічності і далі. І ось, власне, творець наш задумав, що ми набудемо ідентичність не в соціальних ролях, не в національних, статевих чи професійних вимірах, а ми набудемо ідентичність ту, яку він задумав для нас. Ось що ми хочемо цією темою досягти, помогти кожному християнину осмислити. Про те, що принципово значення має твоя ідентичність, яка надана тобі творцеві. Бо це мало би вплинути на твої ролі, які ти виконуєш в суспільстві. Так легше, ясніше, і, власне, твоя правдива ідентичність інспіровує, надихає твою роль. Я музикант. Це не ідентичність, це роль. Бо одного разу може щось статися з пальцями, з пам'яттю. І раптом ти у розбитого корита чи як?
Але якщо ти знаєш, хто ти, задуманий від Творця, що б з тобою не сталося, це не забирає в тебе твою глибинну правдиву ідентичність. Візьміть собі Біблію в спинках і відкрийте 1105 сторінку. Ми будемо звідти читати уривок. 1105 сторінка. Сьогодні вже пастор Василь починав з цього уривка, ми його знову прочитаємо і трошечки поміркуємо. З 3-го, 3-й, 4-й, 5-й і 6-й тексти ми прочитаємо ось оцей уривок. 1105 сторінка. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі. Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. Цей уривок вартний щонайменше 5 проповідей по своїй глибині і значимості. Годинних проповідей, таких учительних проповідей. У мене немає шансів, тому я візьму 3 слова трошки, бо кожне з цих слів вартне окремої проповіді. Але перед тим хочу сказати, чи звернули ви увагу на ключову особу цього уривку? В цьому уривку, у уривкові є велична особа суверенного Бога. Від цього Бога походить все. І дивіться, цей Бог все, що робить, робить для прославлення величі своєї благодаті, яка дарована нам через Сина. Є Бог, який є масштабом всього. З нього походить все, раді нього все існує. Цей Бог з якоїсь причини творить людство. І цей Бог задумав щось величне через посередництво свого улюбленого Сина Ісуса Христа. В цьому короткому уривку все зосереджено навколо суверенного Бога і те, що Він вчинив через Ісуса. Ісус тут ключова особа. Дивіться, Отець названий Господом нашого Ісуса Христа. Отець благословив нас духовним благословенням на небесах. У Христі, тобто ми маємо скарби уже зараз, ці скарби на небі, і ми це отримали у Христі уже зараз. Далі. Ми вибрані у Христі, ми, щоб були святі і непорочні, перед Христом. Далі. Ми усиновлені Богом через Ісуса Христа. Воля Христа вела до того, щоб ми служили прославлянню величі й благодаті, якою ми обдаровані у Христі. Це неймовірне те, що ми маємо у Христі. Благодать, благословення. Численне Боже добро, подароване землянам через Сина Божого Христа. Зважте, те, що Бог задумав дати людям через Христа, воно величніше за здібне нам осмислити, і воно зачіпає все життя. Воно надихає до праці і творчості, надихає до подружжя і самотності, надихає до всього життя, бо Бог відкрив нам щось більше, те, що ми маємо у Христі в Ісусі. Перше слово, на яке я хочу звернути увагу, це ось з 4-го тексту. Оскільки Він вибрав нас у ньому, у Христі, Він Отець, вибрав нас, людей, у ньому, Ісусі, раніше від створення світу. Вибрав, щоб святі були. Ми вибрані. Не знаю, чи колись ти, як християнин, собі казав, я вибраний Господом. А ви знаєте, що це один з базових пунктів ідентичності християнського життя. Я вибраний Богом. В смислі вибраний. Я сам до нього прийшов. А Павло каже, ти вибраний ще до того, як світ був створений. Ти вибраний, ще тебе не було. Ти вибраний, ти ще не спів заслужити. Ти вибраний, батьки твої нічого не знали про це. Ти вибраний раніше. З цим словом зв'язані відомі теологічні суперечки, народження шкіл різних. Ми знаємо, принаймні, дехто знає кальвінізм, армініанство, але я можу сказати, що є ще цілий ряд богословських шкіл, які оперують цією темою. Чимало сварок вчинено і церков розколено.
А я хочу сказати, що якщо ми вчитаємося в це слово, як воно написано, без глибинного занурення в історії, то виглядає так, що неймовірний Бог неймовірним чином, якоюсь такою своєю неабиякою проникливістю, захотів обрати людей до спасіння і до стосунків з ними. Ви скажете, стоп, це значить, якщо він обрав, то когось він обрав, когось він не обрав. А як я можу знати, є обраний чи не обраний? Я вам скажу, що все значно простіше. В Писанні ти ніколи не знайдеш список чи принципи необраності, чи те, що хтось загинув, бо він не обраний. Нам не дано знати, хто обраний, хто не обраний. Мені дуже сподобалась ілюстрація, як один автор намагався пояснити. Каже, коли ти заходиш в двері, написано «Христос запрошує». Ти заходиш в ці двері, тобто визнаєш Ісуса, все, ти зайшов і оглядаєшся назад, а з другої сторони цих дверей написано «Ти обраний». Тобто, якщо ти познайомився з Христом, ти обраний. Якщо ти Ісуса Господом назвав, і Він твій Спаситель, ти обраний. А якщо я сумніваюся в цьому, ну, ми взагалі можемо і в Бога сумніватися. Ти ж не знаєш, чи Бог є, ти його не зловив за бороду? Ти не знаєш, ти віруєш. І, власне, віра утримує тебе. Так, власне, ми віримо, що Господь обирає. Це Він обирає. В нього є свої принципи, в нього є своя неймовірна благодать і милість, якою він обирає. І дуже цікаво, що це обрання відбулося дуже в далекому минулому. Світу ще не було створено, ще не було 7 днів створіння. Це було далі, як 6 тисяч років, 10 тисяч років. Ми не знаємо, коли це було. Це був акт Бога, це була дія Бога, це був вияв Божої любові і Божої справедливості. Бог не ставив умови людині, кого він обирає. Скажу, друзі, якщо ви шукаєте причини пояснення вашого невір'я, мовляв, я не обраний, ви неправду кажете і обманюєте. Чого б ви нічого не знаєте? Кожен, хто здібний чути слово про Ісуса і вірити, уже може зарахувати себе до обраних. Бо бути прилучений до родини обраних – це вірити в Ісуса як Спасителя. Так Писання вчить. І я скажу, що оця свідомість для Павла дуже важлива. Він вернеться до цього в посланні до римлян. Вернеться до цього в ряді інших послань з поясненням. Брати і сестри, Господь обрав нас. Що це означає? А це означає, що я Богом вибраний для якоїсь справи. Бог мене обрав, щоб я був корисний у його царстві. Бути обраним – це бути людиною з місією. Бути обраним – це бути людиною родини. Ти знаходишся серед інших обранців. Бути обраним – це стати свідком обранництва. Бути іншим – помагаєш знайти шлях до того, хто тебе покликав. Бути обраним – це врешті бути певний, що Бог знає мене, Він втрутився в мою долю, Він поряд, Він контролює все. І без його волі нічого не відбувається. Я обраний. Я можу зарахувати кожного з вас до особливих людей. Бо Господь вас особисто знає. Друге слово. Святі. Щоб були святі. Павло, немов би, каже, обрані, щоб були святі. Але це ще одне, що стається з обранням. Бог тебе кличе і дарує тобі святість. Бог шукав святість серед людей, не знайшов ніколи. Нема святих серед людей. Всі грішні. Ми з вами теж грішні. В нас немає матеріалу всередині, щоб подарувати святість, яка б зарахувалась перед Богом. Знаєте, що робить Бог? Він знаходить святість в собі і в своєму сині. І він дарує її людині віри. І дивиться на людину віри через сина і каже, проголошую тебе святим. Да, тобі ще треба рости до святості. Мені треба ще рости до святості. Тобі треба рости до святості. Але я вже на тебе дивлюся, як на святого. Отака богослови називають позиційна святість, це Божий подарунок. І я вам скажу, що це подарунок не для того, щоб ринути в світ гріха. Якщо названому святому хочеться ринути в світ гріха, то він ще Бога не знає. Я точно скажу, що названому святому, який це прийняв як ідентичність, болить його гріх. Спокуса, в яку він падає,
болить його переступ, він розкаюється і шукає шляхи виправити. Бо той, котрий названий святим, і він це прийняв до себе, знає, що він на образ Сина Божого живе і уподібнюється. І тому гріх мучить. І я з ним прощаюсь, сповідаюсь, виправляюсь і тримаю за приклад Христа. Оце таке, ця святість, яка нам подарована, стає джерелом дороги освячення. Ми не можемо жити не освячуючись. Але, друзі, все одно вернемось на початок. Нам подарована святість. Це Богом дана нам вже. Він уже, дивлячись на нас, каже: святий Петро, свята Анна, свята Юлія, свята Тетяна, святий Віталій, святі в Ефесі. Так починається цей лист. Святим, що в Ефесі у Христі. Там вся церква названа Павлом святі. І, власне, це із-за того, що вони повірили в Ісуса, і їм зарахована Христова праведність, яка далі штовхає нас жити побожно. Третє слово, на яке я зверну увагу, пробачте, що поверхнево, часу дуже мало, це п'ятий текст. Наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа. Усиновити собі. Я не знаю, чи ви коли-небудь думали, що кожна людина на планеті Земля по своїй природі – сирота. Хтось тут є реальний сирота. Вас тато з мамою померли, або вони від вас відмовились, і вас інші усиновили, або, можливо, ви напівсироти. А хтось, може, вже в такому віці, що його тато з мамою померли, і вже й нема нікого. Але Писання говорить про те, що людство сиротливе за вибором. У Адамі і Єві людство пішло геть від батька. Вони проголосили батька нікчемним, непотрібним. Вони вирішили взяти життя в свої руки, і вони стали сиротами за вибором. Друзі, ми сироти за вибором. Життя без Бога – це сиротинство, це сиротство. Це відречення від живого батька. Що робить Бог? Він шукає сиріт, нас, блудних синів і дочок. Це ще в притчі Ісус так назвав. Блудні сини і дочки, ті, котрі живуть без Бога, або ніби під Богом, але так, як хочуть. Це теж сирітство. І ось батько шукає нас. І коли він знаходить через різні обставини, він, коли ми визнаємо Ісуса Господом, цей батько усиновлює нас. Коли апостол Павло писав це, він писав це в римській культурі, де всі знали, що таке усиновлення. Від собі римляни практикували усиновлення. Воно дуже відбувалося дуже точно. Людина, яка усиновлювалася, тратила всі права в попередній родині, тратила спадщину, якщо там воно було, тратила борги, якщо вони були, вона тратила все з попередньої родини. Далі. Вона приєднувалась до нової, переймала повністю прізвище і право на спадщину. Вона ставала не просто усиновленою, а буквально сином, дочкою в повному законному сенсі цього слова і ставала дитиною для цих нових батьків. Перед законом юридичної сторони держава бачила в цій людині виключно сина ось цієї родини. Більше не пригадувалось його минуле, більше не використовувалося його старе прізвище. Це була повністю нова людина у новій родині. Друзі, те, що зробив Бог через Ісуса Христа, для кожного, хто вірує, те саме. Нас, блудних синів і дочок, Бог усиновлює через жертву Ісуса Христа. І вартує тобі, якщо ти віруєш в Ісуса, свідомо сказати для себе: «Я усиновлений». Я був блудний син, я був блудна дочка. Так, я вихований в релігійній родині, це я про себе. Так, я вважав, що я кращий за багатьох. Це правда. Але я був отим старшим блудним сином, який не знав батька, який не знав серця батька, який був самоправедний і праведніший навіть за отця. Він мав свої очікування від батька, він був недовольним батьком, він не приймав шлях і волю батька, він робив, як хотів, жив, як хотів, діяв, як хотів. Він був справжній негідник, як старший. Я знаю, що це таке. І тому я можу сказати, що
Мене Господь усиновив. Він зробив мене дитиною. Усиновити – це означає відновити в усіх правах. І ось, усиновлюючи, Бог робить з нас своїх от синів. До речі, що значить синівство? Я не знаю, чи ви звертали коли-небудь увагу, що є фірми, які називаються там «Віктор і сини» або «Крамаренко і сини». І в Європі це прийнято, в Америці, і в Україні вже так прийнято. Ніколи не написано «Віктор і діти». Нема такого є фірми. А от «Віктор і сини» є. Що це означає? А це означає, що батько залучає до своєї справи своїх синів. Вони в долі. Так ось, синівство означає, що Бог хоче з нами мати спільну справу. Він нас долучає до своєї спільної справи і спільних інтересів. Саме оце має Господь, коли нас називає синами. Ми залучені до синівства. Таким чином, друзі, ось вам формування рис нової ідентичності. Я скажу, що кожен з вас, і я в тому числі, ми не знайдемо повноти справжнього «я», поки не знайдемо ось цю ідентичність. У Христі. У Христі я усиновлений. У Христі я святий. У Христі я вибраний. І таким чином оця ідентичність, а не наші ролі, мають диктувати нашу особистість. Я усиновлений. Я Божа дитина. Я вибраний Богом, Бог зі мною, я маю справу. І тоді це вже має определяти мої ролі. Хочу запросити пастора Василя, щоб він поміг мені поговорити з вами ще про практичну сторону. Так, часу вже небагато, але я думаю собі, що це дуже важливо. Дивіться, про яку практичну сторону я б хотів поговорити з Василем також. Я точно знаю, що це теоретичні доктрини. Це дуже важливі біблійні доктрини, но вони богословські, правильні, теоретичні. Я би хотів, щоб Василь мені поміг вам дати декілька порад, як теоретичну доктрину зробити практичною своєю. Бо від того, наскільки інтенсивно ви приймете цю ідентичність, настільки легше буде кожному з вас у вашому християнському житті. Що би ти ще додав до моїх слів дотепер? Класні ключові тези і ключові слова. Обрані, святі, всиновлені. До обрання, от якщо ми говоримо на практичний рівень, що це означає? Ми обрані, я обраний. Я би додав біблійні тексти, які говорять про ціль. Тобто обирають для цілі. Ну, не обраний просто, тобто є ціль, у Бога є задум. І от якраз в Ефесянам, з якого ти читав, Микола, другий розділ, 10-й текст. Тому що ми його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тобто ми обрані для добрих діл. Тобто кожен день, і цікаво, що, як написано, що Бог наперед приготував, да? Тобто, щоб ми в них перебували. У Бога є, умовно кажучи, список добрих справ, і він каже, ага, пастор Віталій, Микола, Оксана, ви можете бути в цих добрих справах. Не то, що можете, ви маєте, Бог наперед передбачив. Тому практично те, що я обраний, я прокидаюсь вранці, Господи, окей, я обраний, де твій список добрих справ? Інколи це буде щось наперед. Інколи в мене буде точно, що я маю зробити. І це не просто добрі діла, а добрі діла, які прославляють Бога. А інколи це буде по ходу життя. От ти побачив в маршрутці, в метро людину, ти побачив сусіда, ти зустрів незнайомця або знайомця. І от якраз оці добрі діла, коли реакція на потребу, це і є обрання. І ще одне до цього, ще один текст. Це Ісус Христос сказав, нехай світло ваше світить перед людьми, щоб люди, бачачи ваші добрі діла, що робили? Прославляли Отця вашого, що на небі. Оце практичний аспект обрання. Тобі доводилось коли-небудь попадати у віп-кімнату, у віп-зону? Ну, десь, може, аеропорт або, я не знаю, в офіс якоїсь поважної людини. Ну, так. А я пам'ятаю, знаєш, колись така великі конференції, зайняти кожне місце, а є там віп-кімната, якщо ти спікер, для спікерів, і такі віп-місця для спікерів з твоїм іменем. Ну, бачите, крутий, тебе на конференції круті запрошують. Так ось, я собі подумав, такий аспект обраності. В тебе є місце, і про тебе є спеціально потурбовано. Там водичка, там спеціальний перекус, ще якась кава, там свій фуршетик. Тобто в тебе є
ну, спецпривілеї, бо ти обраний для якоїсь справи. І я собі подумав, друзі, подумайте над цим аспектом обраності. Бог тебе обрав, тобто він тобі щось спеціальне приготував. Ти в його спеціальній віп-зоні, бо ти обраний, ти у віп-зоні. Такий ще аспект. Можна ж так подумати? Це дуже важливо, тому що фактично це як додаткове забезпечення ресурсом. Угу. Бо якщо, умовно кажучи, ти знаходишся в віп-кімнаті з водичкою, там, я не знаю, ще з додатковими якимись... Може, комусь це не перевага, комусь кока-кола. Це... Ну, так, да, я маю на увазі, якщо є додаткові якісь переваги, але ти потім не спікер і не виступаєш, то ти кажеш, ти даремно воду випив і кока-колу випив. Що це таке? Тобто, я б сказав би, це додатковий ресурс для виконання от, угу, цих добрих справ. Ще що, от обраність, на що ще впливає те, що ми обрані у Христі? На що ще впливає? Мені здається, це таке відчуття місійності. Угу, точно. Я обраний для того, щоб проголошувати Євангеліє. Це конкретно ми бачимо заклики з Біблії, з Ісуса Христа, з Павла, що йдіть робіть учнів. Тобто це не буде хтось... Є ангели... Нести Євангелію до краю землі. Так, і в місті своєму, і в районі, і до краю землі. Амінь. Так. Да. Тобто ці аспекти добра справа, я б сказав би, і несення Євангелія, оце елементи, практичні елементи обраності. До речі, ця тема дуже сильно вплинула на оцей епоху переходу від середньовіччя на нові часи. Коли Кальвін і Лютер, і Цвінглі, і інші реформатори стверджували, що ми вже Богом прощені. Нам вже подарована святість і праведність. Для цілого покоління європейських християн це стало як нове відродження. І вони, прийнявши Боже обрання, сказали, так ми ж тепер вільні для творчої праці. І ось оцей капіталістичний прорив Заходу дуже сильно зв'язаний з оцею доктриною обраності. Ми, Бог на нашій стороні, і ми втручаємося в бізнес, ми втручаємося в керівництво країною, ми працюємо на розбудову нашого міста. Бог мене забезпечив духовним, щоб я мав вільні руки і працювати чесно на добробут мого міста. І про це... Дуже багато творів написано 16, 17, 18 сторіччя. Ну і те, що ми бачимо, як західну цивілізацію у нас будована на ось у цьому принципі хорошій трудовій етиці, яка походить від того, що Бог на моїй стороні, я обраний Богом для добрих справ. Отож, обраний християни, вони кращі працівники, да? Вони роблять добрі справи, так? Вони проповідують Євангелія. Так. В цьому проявляється їхня абсолютно обраність. Святий. Святий. А святий, от цікаво, щоб ви були святі і непорочні у любові. Святість – це відсутність навіть зачепки якоїсь. От якщо ми говоримо, коли ти пояснював про святість, ми от з сестрами, які співають, переглянулися, і страшно аж подумати, що про нас говорять, що ми святі, Бог говорить, ви святі. От давай до практичного аспекту святості. Без зачепки. Що це означає? Що ти ідеальний в характері, що ти не помиляєшся, що в гніві там наговорив дурниці. Ми до цього маємо йти. А давай, можливо, ще мусимо тоді сказати, що святість має теж позиційну річ, яку святий – це відокремлений для чогось. От ми відокремлені для Бога. Пам'ятаєш, я розповідав свій досвід школи, коли мене відокремлювала система через те, що я дитина віруючих батьків, і це було в комуністичному середовищі неприпустимо. От я там дуже чітко відчував відокремленість. Я тоді ще не знав, що це біблійне поняття святості. От це ти відокремлений. І, власне, коли ти свідомо кладеш межу, це гріх, я його не роблю. Ти себе відокремлюєш. Тут ти кажеш межу, ні-ні-ні, флірт, перелюб чи роман на стороні. Це, християнин, неможливо. Ти себе відокремлюєш. Ти тоді поводишся, як отой святий. Ти святий, коли бачиш, людина має біду, потребу, і ти розумієш, що це твоя відповідальність допомогти цій людині. От святість, як ти відокремлений для того, щоб в ім'я Боже робити, жити, відповідно, робити, відповідно. Я би ще сказав би до цього, святість – це як іншість. Ага. В тому числі, от як всі поступають так, а святий, він по-іншому поступає, згідно Божим стандартам.
І от повернення, ну, знову таки, якщо можна запитати там батьків дружини чоловіка про нашу практичну святість, ми почуємо багато цікавого. Але я маю на увазі, оці зачепки, які в нас з'являються, це ж є інструменти біблійні, як ми можемо подолати. Про що Біблія говорить? От вернутися, як то кажуть, в зону купання, в святость. Що це покаяння, це визнання, це сказати «пробач мене», сказати, що я не буду більше так робити. І це не тільки, бо можна попросити пробачення, а далі знову йти тою самою дорогою, повторення. Тому класна, це навіть ефесянам Павло каже, моделювання, класний інструмент моделювання. Крав, тепер не кради, а працюй руками, щоб допомагати іншому. Говори, матюкався, не матюкайся. Більше. Матюкався, говори гнилі слова, так? Не роби, да, все вірно. Що там іще? Гнівався, грішив, да, в гніві, в тебе там іскри летіли, всі були мертві після твого. Був невірний, тепер радикально посвячений. Дивився на сторону, там фліртував, тепер ти себе захищаєш від того всього, повертаєш, втікаєш. Тобто ця ідентичність, я святий, вона має гігантський вплив на наше подальше життя. Оця позиційна святість нам Христом подарована, переходить в наші кроки. Я себе захищаю від місця, де я точно згрішу. Я утримуюся від людини, яка мене поведе на спокусу. Тобто я святий, мені це не належить. До речі, в мене була така історія в школі. Я пам'ятаю, чи це 5-й чи 6-й клас. Мені так хотілося дурачитись, як всі, бо я на всіх перервах читав книжки. Ну щось так, мабуть, якийсь був такий переломний період, може починався цей... Щось таке дорослішання. І мені захотілося, як всі. І в моєму дебоширному класі це було дуже легко. І ну, тоді хлопці намагалися дівчат якось зачіпати, і щоб доторкнутися. Багато було різних. І мені хотілося всього, що іншим. І я на одній з перерв долучився до компанії. Весь клас завмирає. Всі так на мене. Романюк, тобі ж не можна. Я дотепер пам'ятаю цю історію, це унікально. У мене був ну, невидатний клас по інтелекту, ну, вони були всі добрі люди, і от прямо мені нагадали про святість на місці, не відходя від каси, грубо кажучи. Так. До речі, люди світу, вони, якщо знають, що ти віруючий, вони дуже швидко тобі нагадають, що тобі можна, що тобі не можна. І це, з однієї сторони, класно, що вони знають стандарти. Так, чого? Але ти мусиш про це продекларувати. Не знаєте, яка проблема сучасних багатьох, навіть тут присутніх в залі? Вони на роботі такі дружні, такі нормальні, вони так інтегровані в суспільство, ніхто навіть не підозріває, що це християни. Вони як агенти тройного прикриття. Ніхто навіть підозри не має, що це люди з іншими цінностями. Оце, я би сказав, катастрофа нашого часу і частини членів церкви. Цієї церкви. Точно? Ну так, да, тому що, знаєш, як мені казав один, прийшовши сюди, каже, я знаю тут людей, вони ніколи мені нічого, я не підозрював, що вони християни, а вони мені нічого ніколи про Бога не сказали. То я скажу, що це трагедія. Я хочу сказати інший аспект, додати до того, що сказано. Один аспект, що люди в суспільстві, вони не проголошують те, що ти сказав, а я хотів би помітити інший аспект. Коли оцю святість так демонстративно ми, або ми демонструємо через приниження інших. Да. Я ж святий, я з вами не буду, я там... Тобто це інша крайність. Ми можемо демонструвати і маємо демонструвати іншість не через величання і засуджування. Ти алкоголік, ти наркоман, ти там така... Такі подивись або я себе. Не такий, як ті. Або я не такий, да, як ті. Да, це... Треба останню тему, да. Ми завершуємо. Синівство. Яка практична сторона? От як практикувати оце те, що є свідомість усиновленості і оця ідентичність? Я син Божий, я усиновлений. Ну, а ви скажете, я дочка. Я виділив би декілька аспектів. Перший аспект – це... типу, на заперечність і впевненість в Божій любові. Я всиновлюю, він любить. Коли ми проходимо випробування, в тебе є сварка, на тебе твою репутацію, там, як то кажуть, зі сторони критикують, в тебе біда, горе, в тебе випробування, і саме перше, що людина задає собі запитання, типу, якщо Бог любить мене, чого зі мною це сталося? Він, може, і є, але чого він на мене не звертає увагу? Чому він в моїй... Що я зробив такого? І я починаю зразу думати, Бог якось не любить мене. Це саме перше.
Синівство друге усиновлення. Це вже другий аспект. Був по вертикалі, тепер по горизонталі. Якщо я всиновлений, значить є сім'я. Угу. Є брати і сестри, які дуже-дуже важливі. Вони впливають на мене, я впливаю на них. Що це означає? Якщо я всиновлений, і я відчуваю зараз впевненість в Божій любові, і я бачу когось, хто зараз страждає у випробуваннях, в них опускаються руки, вони говорять, де Бог, то фактично Бог в мені має підтримати цю людину, підбадьорити. Це такий аспект. Інший аспект, ми говорили про святість, і синовство, воно пов'язано в яким чином? Якщо я грішу, наприклад, так? От ми говорили інструменти від гріха навіть, там ми говорили сповідь, втікати від гріха, але інший аспект – казати про випробування ближньому. От у мене є зараз спокуса конкретно щось зробити дурне, мене нагрібає. Я беру телефон і дзвоню, пастор Микола, пастор Віталій, або другу своєму з малої групи. Слухай, молись, в мене зараз реальна спокуса. Я посварився на роботі, я трошки вспилив, я розумію, конфлікт стався, ти можеш мене зараз підтримати? Просто говорити. Оцей, тому синівство – це беззаперечність Божої любові. І якраз угу. Оце взаємодія. Ще нагадаю думку, яку я вже сказав, друзі. У синівстві є долучення Бога нас до спільного інтересу, спільної справи. От у Бога з нами є спільний інтерес. Чи в нас з Богом? Він робить нас частинкою своєї родини. І як Божий син я переймаюся батьковими цінностями. Його болить не спасення, інші блудні сини. Тобто, фактично, аспект синівства мені говорить нагадати людям, їх любить Господь. А ще синівство, син переймає справу і професію батька. Тобто я вчуся характеру Христа. Або батько мені дав дари і таланти, я їх маю використовувати. Якщо я син, то я співвідповідальний. Син – це не просто нахлібник, який прийшов, нічого не робить. Ну, добре, є такі сучасні діти, які користуються синівством тим, що вони бездіяльні вдома, тато з мамою хай працюють, а вони будуть користуватись. Ми, до речі, часом як християни робимо перед Богом. Ні, синівство, дочірство – це бути співпричетний до спільної справи. Плекати, дбати, навіть от посвячена праця у суспільстві, в церкві, це і є також усвідомленим синівством. Я син, і я Божий син, і я відповідно дію з відповідними цінностями і принципами. Останнє, мабуть, і будемо завершувати, що я хотів би сказати від себе про синівство. Ви розумієте, що оця ідентичність у Христі, бо знову-таки в Ефесянам це 12 разів, у Христі, в ньому це ми знаходимо. Не просто щось надумане, в ньому. Усиновлення дає відчуття прийняття і значущості. Ми діти Божі. Наш Небесний Отець, Він наш Батько. Це відчуття гідності. Я належу до сім'ї Божої. І, по-перше, це мене укріпляє, хто я. Я дитина Бога, я дитина царя, я дитина Батька Небесного. Це перше. А друге, це дає мені сміливість і силу укріпляти інших братів і сестер. Надавати це відчуття гідності. Часто через випробування, через якісь спокуси і гріхи, люди, якби, таке самоприниження і так далі, відчуття меншовартості. І от якраз коли ми самі впевнені в тому, хто ми є в Христі, ми можемо цю цінність показувати своїм життям і давати впевненість іншим братам і сестрам, хто ми є в Христі. Друзі, будь-яка позиція, яку ви займаєте на землі, зміниться. Но ніколи не змінюється ваша правдива ідентичність у Христі. Ми можемо мати різні ролі і виконувати різні функції, займати різні посади, але ми покликані мати одну ідентичність, яка походить від Христа. Сьогодні ми зачепили, що у Христі ми вибрані, у Христі ми святі і у Христі ми усиновлені. А ми можемо це повторити? У Христі я вибраний. У Христі я святий. У Христі я усиновлений. Якщо ти це не можеш сказати по-справжньому щиро, то Писання говорить, що є один шлях через сповідання вірою Ісуса Христа. Справа в тому, що визнання, віра в Євангелія, віра в Ісуса – це усвідомлення власного гріха і того, що я живу без Бога, потреба в Бозі, і ти сповідаєш Ісуса Господом. Звичайно, це вимагає якогось знання про Бога. Це вимагає твого усвідомлення, і воно зачіпає твої емоції, світ твоєї душі і духа, і врешті воно веде тебе до такого глибинного довір'я Богу.
Хочу сказати, що віра і довір'я народжуються через знання і пізнання. Тому книгу, яка є тут, Біблія, це принципова книга для кожного з вас, бо це книга, яка мене зв'язує з Богом. Вона народжує, допомагає народитись вірі і допомагає її зрощувати. І тому, якщо ти не можеш сказати, що я у Христі вибраний, святий і усиновлений, то ти можеш це до цього рухатись через пізнання Ісуса. Амінь. Давайте помолимось. Батько Небесний, хочу тобі щиро подякувати, що у Христі ти нас знаходиш. І у Христі ти вертаєш нас до себе, повертаючи нас тим самим додому. Господи Боже, ми, блудні сини і дочки, тільки через Ісуса знаходимо знов домівку. Дякуємо тобі за те, що ти милосердний Бог, котрий приймаєш, котрий любиш, котрий прощаєш. Дякую тобі за те, що ти обираєш нас, даруючи нам пізнати Христа. Ти даруєш нам святість Христа. І ти робиш нас частиною своєї сім'ї. Дякую тобі за те, що можемо і назватись, і бути синами і дочками Небесного Батька. Дякуємо тобі за те, що ти нас обрав для великої справи, бути твоїми співпрацівниками на ниві твоїй. Ти обрав нас, щоб відправити в світ щоденний і там тебе являти. Через добрість, через милосердя, через посвячену працю творчу. І ось зараз перед нами новий тиждень. Господи, я молю тебе, щоб ти благословив кожного в тому, що він робить доброго для тебе. Благослови наших військових в їх ратній праці. Господи, поможи їм тримати свій фокус на тобі, бо і вони сини твої, і дочки твої. Благослови нам, Господи Ісусе, в щоденній нашій праці. Найперше пам'ятати про те, хто ми в тобі. І тоді посвячено і самовіддано працювати в кожен своїй сфері. Знаєш, кому серед нас найважче? Благослови такого особливо. Знаєш, хто відчуває залишеність, біль, чи втрату яку, чи тривогу. Батько Небесний, прошу, щоб ти дотикнувся глибоко до душі. І дякуємо тобі за те, що ти нас любиш неймовірною любов'ю у Христі. Амінь. Дякуємо, пастор Микола. Я вас попрошу на хвилинку присісти, сідайте, будь ласка, але ті люди, які приймали хрещення, зробіть два кроки вперед і розверніться до залу, так, щоб вас видно було. Розверніться. Давайте привітаємо, це наші дорогі брати і сестри. Бачите, вони вже переділися. Гарні, щасливі, усміхнені. Ми вітаємо вас в родині Ірпінської біблійної церкви. Обов'язково після зібрання, по завершенню зібрання, підійдіть, потисніть руку, привітайте. Є пам'ятні пам'ятні свідоцтва про хрещення, так, де можна поставити в рамку, в себе на видному місці поставити і невеличкі подаруночки. Давайте помолимось за них. Піднімемось, будемо, ще одна пісня буде, і буде завершення служіння сьогоднішнього. Господи, ми дякуємо тобі за наших нових братів і сестер. Допоможи, Боже, щоб вони відчували себе вільно, інтегровано в сім'ю, в родину, в церкву. Допоможи, Господи, щоб вони могли реалізувати ті дари і таланти, якими ти їх обдарував, на збудування церкви для прославлення імені Твого, в ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Амінь. Давайте ще раз привітаємо. Займайте свої місця. Ми співаємо ще одну пісню. Час, коли труба Господня над землею прозвучить, і як вічного дня рано засія. Імена усіх спасених сам Ісус оголосить. Ти помити кров'ю, що
Христом я буду, небеса, небеса з Христом я буду, небеса, небеса з Христом я буду, та по милості Господній буду я. Дай нам сили працювати і для ближніх послужити. Ранку раннього і до заходу дня, а коли земною працю ти дозволиш закінчить, то на поклик твій небесний стану я. Небеса з Христом я буду, небеса з Христом я буду, небеса, небеса з Христом я буду, там по милості Господні буду я. В небесах будемо з Христом, і тут ми з Христом. Брати і сестри, дякую вам за те, що ви є частиною цього небесного хору. Ми прославляємо Бога. Класні істини, тези для перевірки свого духовного життя, про наше обрання, синівство і святість для практики нашої. Радіємо новим членам церкви, які приєдналися. Дякуємо гурту «Ехо Небес». Дякую усім нашій технічній команді. І як написано, благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами, брати і сестри. Амінь. Амінь. З миром Божим.